фактично поділена будівля на ділянку, де прикордонники знаходяться, оскільки спочатку прикордонники здійснюють формальності, а друга частина будівля – митники. Коли вже пройдуть громадяни прикордонний контроль, вони переходять на митний контроль. Тому так і логічно ділиться будівля на частину, де прикордонники будуть функціонувати, і частину, де будуть митники функціонувати. Завершити роботи з реконструкції нової адмінбудівлі на пункті пропуску Ужгород-Вижня-Нємецьке обіцяють вже в кінці цього року. Окрім робочих приміщень, тут планують облаштувати і зали очікування, кімнату матері та дитини, медпункт. Будуть і нові вбиральні, яких так не вистачає проїжджим. Я сподіваюся, що в новій будові будуть нормальні вбиральні, бо ті, що зараз є, взагалі жахливі. Хочеться, щоб тут після робіт розвантажився кордон, аби швидше можна було його перетнути. Пришвидшити роботу планують новим дорожнім покриттям. Розширення смуг руху вже працюють над зведенням підпірної стінки. Обіцяють облаштувати цивілізовані умови для руху автобусів неопланів. Планується підняття перекриття навісів для того, щоб можна було пропускати сучасні автобуси. По-друге, планується облаштувати пішохідну ділянку, буде окремо відмежовано по правій стороні. Так само, як і словаки зараз теж планують. Водії кажуть, пішохідний перетин кордону чекають вже не перший рік. На їхню думку, це значно збільшить наплив туристів як до України, так і до Словаччини. Прийде літо, значить люди ходити тут, туристи, ні? Багато тут людей приходить, наприклад, з велосипедами, хочуть поїхати, подивитися Словакію, не можуть поїхати, тому що тут багато бачив, що тут приходять наверх велосипедисти, прийшли подивилися, кажуть, тут не роблять пішохідний переход. От і вертаються. На території вже є сучасні бокси огляду, а для боротьби з контрабандою, здебільшення та з іншими порушеннями на території буде цілий комплекс кінологічної служби. Про терміни виконання робіт наразі кажуть говорити зарано, все залежить від фінансування, а водії мало вірять у швидкі терміни виконання. Я би хотів вже бачити нове здання, яке обіцяли ще у 2018 році. Пункт пропуску «Ужгород» відкритий ще у 86-му. Свого часу він працював як вантажний та пасажирський. Перший етап реконструкції відбувся ще у 2010-му. Тоді вантажну ділянку відмежували, а у 2013-му було виділено кошти на реконструкцію в рамках європейського гранту. До 2016-го освоїли на роботи тільки 3,5 мільйони гривень. Вдалося закупити комп'ютерну техніку, а що стосується ремонтних робіт, попередній підрядник за 6 років зміг хіба демонтувати стару будівлю. Наразі тривають суди, і тільки у 2018-му продовжили роботи та вже з новим підрядником та за кошти державного бюджету. Виділено було у серпні 2018 році 50 мільйонів гривень на реконструкцію з державного бюджету. До кінця року встигли підрядники освоїти 32 мільйони гривень. Паралельно митникам вдалося працювати над окремим об'єктом на ваговому відділі кордону. Тут вже в квітні буде запущено два нові вагові комплекси. Ужгород-Вижня-Нємецький – не єдиний пункт пропуску, де обіцяють сучасні умови при перетині кордону. Здійснюється реконструкція митного поста Лужанка-Берег-Шорань. Там планується розширення пункту пропуску і запуск вантажного напрямку руху автомобільних транспортних засобів без обмеження ваги. За кошти Угорщини, отриманого кредиту, планується будівництво Берегівської об'їзної. І фактично з угорської сторони там близько підходить траса М3. Тому прогнозується, що вантажопоток піде через митний пост Лужанка, пункт пропуску Лужанка-Берег-Шорань. Через 9 автомобільних пунктів пропуску щороку просувається близько 3,5 мільйонів легкових транспортних засобів, півмільйона вантажівок та більше 11 мільйонів громадян. Пропускова здатність на деяких пунктах дещо напружена. Існує потреба не тільки в реконструкції, а й в розбудові нових пунктів. 2018-й став також визначальним і в контексті розбудови. Розроблено та затверджено програму розбудови митної інфраструктури. Згідно з аналізом у рамках програми, в області можна буде збудувати близько 18 нових пунктів пропуску. Серед них визначили пріоритетні. Це може бути пункт пропуску Соломонова-Чирин, також без обмеження ваги, воно би зняло повністю напругу вантажної ділянки Ужгорода. Також передбачається пріоритетний пункт пропуску Палець-Комарівці-Руське. З пріоритетних пунктів пропуску, які визначені рішенням Кабінету міністрів, це в нас є на кордоні з Польщею, це Лубня-Волосати. Там проблематика природоохоронних парків зі сторони Польщі, зі сторони України, зі сторони Словаччини. Тому це питання поки що на стадії обговорення. Але є рішення уряду, і ми, в принципі, рухаємось по шляху його реалізації. В цьому році планується землевідведення, оскільки вже є кошти. Митники кажуть, на меті зробити цивілізовані умови для руху, комфортні умови для очікуючих перетину, а також розвантажити пункти пропуску чим самим і пришвидшити роботу.